Всім привіт! Це відео розпакування посилки з Китаю. От правильна назва буде в описі назві відео і все. Ви, мабуть, побачили, що тут написано. Бачите, часи, годинники лежать на столі. Отакий пакетик. Отакий пакетик важкий. Made in China. Така назва. Кому цікаво, дивіться. Чому я його придбав? Тому що вартість цього пакунку співставима. Заміна батарейки десь 200 гривень в часах. І тут потрібен спеціальний інструмент. Потім ось такі механічні часи, механічний годинник. Тут теж можна почистити, там замінити ремінець. Теж якісь кошти треба виділяти. Батарейки можна придбати на тому ж Аліекспресі. Ну і можна за допомогою цього інструменту маніпуляції всі ці робити з вашими годинниками. Так, ось такий от кейс. Тут ще можна було б закрити до кінця. Відкриваємо і дивимось, що всередині. Ну, бачу, трошки все політало, а може ні. Так. У нас є такий молоточок. Тут нічого не розкручується. Можна десь достукувати кришку, якщо це потрібно. Ви зрозуміли, кришку, яка отака кришка, це кришка, яка закручується. А є кришки, хлопалки, як їх правильно називають. Так, ну бачите, який тут інструмент є. Хто знає, в цьому розбирається. Є такі, скажу, пружинки для тримання. Вже вилетіло з голови, як це називається? Ремінців. Ось. Не знаю, який розмір, це мені не цікаво. Далі, ну, дивіться, що входить в цей комплект. Як я буду замінювати батарейку, це буде наступного разу. Ну, колись зроблю відео. Є ось такі викрутки. Ну, буду дивитися. Ось таке відео розпакування такого набору для домашнього майстра часового. А може для когось це професійне все. І я щось не знаю, але посилання буде в описі відео. Так що дивіться, переходьте. Можливо, якийсь інший клуб будете покупати. Ось такий набірчик придбав у китайців. Щось, щоб самостійно десь почистити, десь змінити батарейку. Все, дякую вам що подивились це відео. Ставте свої оцінки. Ну і переходьте за посиланням і користуйтеся кешбеком, щоб зекономити трошки там або не трошки. Все, дякую вам за увагу. До побачення.